Ульвие, тюневын ава насыл еді? Тюневи ава харла еді. Які основні види надання? Читання, говоріння, письмо, аудіювання. Цим ми займаємося. Діти читають, слухають, перекладають. Ми їм внушаємо. Батьки, ми, вчителі, що це наша рідна мова. Що ми її зобов'язані знати. Не тільки повинні, а зобов'язані. Це наш обов'язок перед нашим народом. Взагалі, то студія «Фідана» вона відноситься до Національного центру Малої академії наук України. Основною такою нашою відмінність є подання інформації крізь наукову призму. Перша група – 4-6 клас, і друга група – 7-11 клас. Виникла така ідея створити нову секцію і займатися, щоб діти не тільки переселенці, а також кому цікаво вивчати кримсько-татарську тематику, могли захищати наукові роботи. У нас близько 20 учнів. Предмети – кримсько-татарська мова та література, культура кримських татар, мистецтво та історія кримських татар. Два основних у нас викладача і третій викладач ще з історії. Потрапити дуже просто. Якщо в тебе є бажання, ти приходиш і займаєшся. Єдина в нас умова – не пропускати заняття, відвідувати систематично і виконувати домашні завдання.